заказчики. Зараз у нас відбувається вечірня прогулочка. У нас на районі Сади 2 відбувається концерт. Концерт по заявкам депутата. Зараз підемо глянемо, який це депутат влаштовує. Так як у нас будуть вибори, ми двіжуємо. А то, що в нас з понеділка заносять в жовту зону, то це нормально. Thank you.
такий самий, вдома поїв, до мене таке, а от на вулиці сам смак. Кашу оце поїв. Ну, людей багатенько, багатенько дітвари, зрослих. У мене теж десь малий ще гуляє, треба буде його вже заганяти. Каші наївся, водою запив, а мати, мабуть, не їв. Очередь була, не захотів ждати. Не забувайте підписуватись на мій канал, нажимати колокольчик, ставити лайки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я це сиджу на велосипеді крутому і жду малого. До зв'язку!